9 ранку на годиннику. Журналісти СТН вже готові розповісти про останні події життя столиці України та світу. Мої вітання. Знайдений мертвим у Києві іноземець не був інструктором Нацгвардії. Про це повідомили у столичній поліції. Нагадаю, напередодні в одній зі столичних квартир знайшли тіло чоловіка із вогнепальним пораненням у голову. За попередньою інформацією судмедексперта, він вчинив самогубство. На місці події вилучили стартовий пістолет, перероблений на травматичний, та редакційне посвідчення одного з українських інтернет-ресурсів на ім'я загиблого. За свідченнями знайомих, загиблий останнім часом був пригніченим, а на сторінці у соцмережі залишив песимістичний допис. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом травмування вчительки у столичній школі. Події кваліфікували як умисне тяжке тілесне ушкодження. Нагадаю, напередодні учень школи номер 94 під час уроку напав на вчительку через незадовільну оцінку. Спершу підліток жбурнув у викладачку стільцем, а потім ще й завдав кілька різаних ран ножицями. Вчительку одразу ж госпіталізували. І що нині відбувається у школі, де стався інцидент, можемо дізнатися у Ольги Кисилевич. Вона з нами на прямому зв'язку. Олю, вітаю тебе. Розкажи, як сьогодні працює навчальний заклад, чи продовжують у ньому обговорювати те, що трапилось? Вітаю, студія, вітаю, Вадима. Власне, всі учні повернулися, як ми бачимо, вже в свої класи, зайняли свої парти. Власне, зараз йде в школі перший вже урок. Нам вдалося поспілкуватися з батьками учнів. Більшість батьків навіть не знає, що, власне, який інцидент трапився в їхньому навчальному закладі. Адже кажуть, да, ми бачили вчора знімальні групи, але що тут трапилось, ми не в курсі. Діти ж кажуть, що хлопець був тихий, вони з ним особисто не встигли ще толком роззнайомитись, тому що він як тиждень тільки перевівся. Тому особливо про хлопця нічого ніхто не може розказати. Всі повернулися до занять, школа працює в звичному режимі. Наразі у мене вся інформація. Студія. Ольга Кисилевич зі школи номер 94, де напередодні учень ножицями поранив вчительку. Олег Сенцов написав заповіт на свою творчість у разі смерті. Про це повідомила його сестра Наталія Каплан на своїй сторінці у Фейсбуці. За її словами, український режисер вже не вірить у своє звільнення. При цьому Сенцов зазначив, що не збирається припиняти голодування. Він написав сестрі про вкрай погане самопочуття і додав, що спробує триматися, хоча зараз живе просто за інерцією. Нагадаю, російський суд у серпні 2015 року незаконно засудив Сенцова до 20 років колонії суворого режиму. 14 травня цього року Сенцов оголосив голодування з вимогою відпустити усіх бранців Кремля. І до подій на Донбасі. Один український військовий загинув, ще один отримав поранення минулої доби від ворожих обстрілів. Російські найманці 24 рази відкривали вогонь по наших позиціях. Гатили з важких мінометів, великокаліберних кулеметів, озброєння БМП та гранатометів різних систем. І від початку цієї доби ворог з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї вже двічі обстріляв позиції об'єднаних сил поблизу Кам'янки та Широкіного. Президент подовжив осінній призов до армії. Цьогоріч він триватиме 3 місяці. На строкову військову службу призиватимуть з жовтня по грудень, а не з жовтня по листопад, як було раніше. Відповідний указ з'явився на сайті глави держави. Сьогодні знову збереться Київрада, аби обговорити питання боргу перед «Нафтогазом». Пленарне засідання розпочнеться о 14-й годині. Минулого тижня депутати вже обговорювали питання боргу перед «Нафтогазом», однак після дискусії у Київраді оголосили перерву. Міський голова та керівники депутатських фракцій пішли на погоджувальну раду. Нагадаю, Кабінет міністрів готовий узгодити державну субвенцію «Київенерго» майже у 730 мільйонів гривень, що дозволить підписати угоду про постачання газу між «Київтеплоенерго» і «Нафтогазом» до початку опалювального сезону. Враховуючи всі процедурні моменти, гаряча вода в оселях киян має з'явитися в середині вересня. Підвищений артеріальний тиск, надмірна вага та зависокий рівень цукру в крові та холестерину. Такі неприємні захворювання виявили у киян в рамках проєкту «Лікар у вашому домі». Минулого тижня намети проєкту відвідали понад 2000 осіб, і майже у половини з них підвищений артеріальний тиск. Перевірити своє здоров'я усі охочі зможуть і цього тижня. Сьогодні це можна зробити на вулицях Закревського, 87Д, завтра на вулиці Мілютенка, 10 та Милославській, 4/6.
Завод «Енергія» сьогодні відновлює свою роботу. Протягом місяця там тривав плановий ремонт. На заводі відремонтували бункер побутових відходів та котли, насосне обладнання та арматуру, а також привели в належний стан обладнання двох бойлерних. Відновлення роботи заводу та нарощування прийому побутових відходів проходитиме поступово. Перші три доби завод прийматиме по 250 тонн відходів, а потім по 500. І зрештою вийде на свій робочий режим 750 тонн. Плани вхід у роботу необхідні для безпечної роботи обладнання, накопичення та підготовку сміття до спалювання. В аеропорту Бориспіль розконсервують термінал F. Вже з квітня наступного року він прийматиме рейси лоукостерів, а також чартерних компаній. Про це повідомив гендиректор підприємства Павло Рябікін. Умови терміналу передбачають, що пасажири на посадку до літака йтимуть пішки. Крім цього, за словами гендиректора летовища, авіаперевізникам, які запросили слоти в піковий час, також запропонують обслуговуватися в терміналі F, а не D. Нагадаю, цей аеровокзальний комплекс закрили в жовтні 2013-го, лише після 3 років роботи. Причиною став пасажиропотік в аеропорту. Для його обслуговування тоді цілком вистачало одного терміналу «Д». Український паспорт потрапив до топ-25 світового рейтингу. Вітчизняний документ посів 24-те місце серед найсильніших паспортів світу. Рейтинг складали відповідно до спектру можливостей, які надає паспорт своєму власнику. Так, за даними рейтингу, паспорт громадянина України дає безвізовий доступ до 90 країн світу. Крім того, у 41 країні наші громадянини можуть отримати візу по прибутті. Саме за рахунок безвізу Україна і покращила свої позиції в рейтингу. Український університет вперше потрапив у світовий рейтинг працевлаштування випускників. Йдеться про Київський національний університет імені Тараса Шевченка. ВУЗ зайняв в рейтингу позицію в межах від 301 до 500 місця. Компанія QS вперше опублікувала рейтинг працевлаштування в 2016 році. І до цього українські вищі навчальні заклади у ньому представлені не були. Український літак-гігант «Мрія» встановив новий рекорд – безпосадковий переліт з Гостомеля на Тихоокеанське узбережжя США. Ан-225 пролетів за 13 годин 9800 кілометрів. Про рекордний за відстанню політ з України до США розповів льотчик Віталій Требуньков на своїй сторінці у Фейсбуці. Далі, за його словами, борт очікують на Гаваях та острові Гуам. Сьогодні православні християни відзначають день усиновіння глави Йоанна Хрестителя. Йоанна вважають наближеним до попередником Христа, який передбачив його прихід. Саме Йоанн хрестив Спасителя в водах Йордану. У цей день православні дотримуються низки традицій. По-перше, суворого посту. Також не можна їсти нічого круглого, особливо страв з капусти, зрізати макові головки, купати картоплю та рвати яблука. Також сьогодні не можна їсти і пити нічого, що має червоний колір, не можна співати і танцювати, а також сваритися. Одержимою швидкістю можна бути і в 5 років. На автодромі «Чайка» відбувся етап чемпіонату України «Супермото». Це один з наймолодших видів мотоспорту, що з'явився в Європі 1985 року. На другому з 3 етапів чемпіонату було 5 заїздів. Найцікавіші перипетії відбувалися у наймолодших класах «Супермото Джуніор», де змагалися на віражах дітки від 8 років та «Джуніор Кідс» для наймолодших мотоциклістів віком від 5 років. Головний суддя на подібних змаганнях – це секундомер. Чим швидше подолаєш дистанцію, тим вище місце на п'єдесталі. Але для кожного класу свої вимоги. Так, 8-річні спортсмени долали 10 хвилин траси та 3 додаткові кола. А наймолодші – просто 8 кіл на швидкість. Попри вік, учасників нагородження відбулося по-дорослому з солодким присмаком шампанського. Мне доставляет удовольствие скорость и ветерок в лицо. Хотелось бы попасть сейчас, на данный момент, в Red Bull Rookies Cup, к чему я сейчас стремлюсь. Это школа, гоночная школа, и я надеюсь и убежден в том, что некоторые фамилии, которые сегодня ехали здесь, через какое-то количество времени будут представлять нашу страну на мировых сериях мотогонок во взрослых классах, таких как чемпионат мира по супербайку и... Може бути, навіть MotoGP. І на цю годину у мене все. Зустрінемось о 13:00.